В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Олександра Карпинець. Вітаю! Сьогодні ви дізнаєтесь про такі новини. У Чемеровецькому районі дороги, якими возять школярів, не посипають. Приватний житловий будинок горів у Деражні. Троє людей загинуло. 44 країни Африки за 7,5 місяців відвідали мандрівники з Хмельницького. З початку зими у селі Кутківці Чемеровецького району не посипають дороги. Про це нашій редакції розповів водій шкільного автобусу Олег Раплюк. Чоловік вважає, що через непосипані дороги може статися дорожньо-транспортна пригода. Олег Раплюк 2 роки возить дітей до Кутківецької загальноосвітньої школи із сусіднього села Дубівка. Також до Закупнянської ЗОЖ щодня везе учнів села Вівся. Більше розповість наш кореспондент Михайло Жила. За словами водія шкільного автобусу «Еталон» Олега Храплюка, щодня він перевозить 42 дитини. Вранці і після уроків об'їжджає 4 села – Кутківці, Дубівка, Закупне та Вівся, долаючи маршрут у 62 кілометри. Рельєф у навколишніх селах горбистий. Олег Храплюк каже, через непосипані дороги може статися дорожньо-транспортна пригода. Дороги в нас такі, в Кутківцях таке положення, що з одної сторони села підйом і з другої сторони підйом. Їх ніхто не підсипає, ніхто цим не займається. На переїзді в нас отут яри, і хоч би хто-небудь щось трошки підсипав, того, що можна затормозити і піти в ці яри. Вчителька української мови та літератури Кутківецької ЗОЖ Оксана Коваленко щодня їздить разом з дітьми. Я переживаю через те, що я несу кожного разу відповідальність, як зранку, так і після навчання, несу відповідальність за дітей. Шофер боїться їхати через те, щоб автобуса не закинуло у яр. Коли їдемо вже після навчання зі школи, знову ж таки на ту саму Дубівку, ми знову ж таки переживаємо через те, щоби автобус виїхав під горб і знову ж таки не з'їхав у яр, тому що дороги не підсипаються. За словами директора Кутківецької загальноосвітньої школи 1-2 ступенів Анатолія Коломійця, на початку зими працівники школи самостійно підсипали дорогу. Привозять вони підсипочний раз і єдиний раз на всю осінню зимовий період. Ми його розкидаємо, підкинули і вже немає. І так вже 2 роки. Мати 13-річної Іванки села Дубівка Руслана Скавронська переживає за безпеку доньки, коли та сідає до шкільного автобуса. Переживаю, звісно, що переживаю. Погана дорога, спуски погані, підйоми. Боюся дійсно, що в такі спуски погані. Горби, дороги не прочищаються. Роман Цибаліст – батько 2 дітей. Щодня 1 кілометр долає власним авто, аби відвести дітей до школи. Каже, дороги у селі Кутківці немає. Ну, щоб підсипати, то не підсипають. Особливо горби оті, що на Кут, на Закупну, вон там йдуть горби, то не підсипають. Легше їх зробити, ті дороги, спочатку, щоб їх посипати, бо тут доріг нема, просто снігом зараз цей. А сніг зійде, то доріг взагалі нема. Чому дорогу не посипають впродовж 2 років, ми запитали у директора державного підприємства Служби місцевих автодоріг у Хмельницькій області Сергія Матуса. Чоловік запевнив, до вечора ситуацію з дорогою у селі Кутківці вирішать. Яка ситуація? Там сьогодні відправили, туди поїхав КРАЗ, це Чемеровецький райавтодор. У нас договір заключений з дочірнім підприємством Хмельницького облавтодору на обслуговування повністю всіх доріг, які знаходяться у нас на балансі. Це 5 тисяч кілометрів доріг. За район Чемеровецький відповідає повністю Чемеровецький райавтодор. Вони сьогодні відправили, там в них є КРАЗ, піскотрус, відправили туди КРАЗа, і КРАЗ в них поламався. То буквально півгодини тому мені дали інформацію, що відправили вже туди зіла піскотруса, там буде посипано, все буде зроблено. Посадовець додає, ситуацію бере під особистий контроль. Якщо у вас є десь така інформація, що не працюють, давайте нам, будемо реагувати зразу з підрядчиком. Михайло Жила, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Томос про автокефалію Православної церкви України підписали члени Священного Синоду Вселенського Патріархату. Про це розповів речник Української Православної Церкви Київського Патріархату Євстратій Зоря. Нагадаю, у неділю Вселенський Патріарх передав документ предстоятелю Православної Церкви України Епіфанію. Томос провезли до України, а потім знову відправили до Стамбулу. Чому, розповів релігієзнавець Ігор Козловський. Рішення є, ви розумієте, да? Якщо є рішення, то він дійсно. Церковне діловодство, так, канонічна така процедура, яка повинна бути витримана до кінця. Щоб ні у кого не було ніяких бажань якось зробити такий тролінг цього документу. Для того, щоб приїхали всі члени, потрібна якась подія. Цією подією є синод.
Вони люди, ж, які повинні опікуватися своїми єпархіями, парафіями, і вони знаходяться там, хто в Сполучених Штатах, хто в Канаді, в Європі, там, в інших, в Сінгапурі. Да? І після того, як збирається весь синод, да, тоді документ може бути підписаний зразу ж. Приватний житловий будинок горів у Деражні у ніч проти 9 січня. Вогонь охопив площу у 32 квадратних метри. Про це повідомив провідний фахівець сектору зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю головного управління ДСНС у Хмельницькій області Віталій Гриченюк. До пожежогасіння залучили 2 одиниці спецтехніки та 10 рятувальників. Під час ліквідації пожежі рятувальники виявили тіла 3 людей. Причини займання наразі встановлюються. О 3 годині 20 хвилин ночі поступило повідомлення до пункту зв'язку частини 11 ДПРЧ про те, що горить житловий будинок. В ході розвідки було виявлено 3 бездихальних тіла. Вже ж було локалізовано та ліквідовано у тих розмірах, яких вона набула на момент прибуття підрозділу. Підозрюваного, який побив та обікрав пенсіонера у селі Нововолодимирівка Кам'янець-Подільського району, затримали. Про це повідомив старший інспектор сектору комунікації Головного управління Нацполіції області Олег Поворознюк. За його словами, подія сталася 8 січня. До пенсіонера прийшов знайомий із сусіднього села. Між ними стався конфлікт, у ході якого підозрюваний забрав із шафи 400 гривень та 2 медалі часів Другої світової війни. Наразі підозрюваний знаходиться у слідчому ізоляторі. Він неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності, розповідає Олег Поворознюк. По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України, дистанція якої передбачає до 6 років позбавлення волі. Наразі слідчі дії тривають. 44 країни за 7,5 місяців відвідали хмельничани Слава Кравчук та Олена Садома в Африці. Усе на авто, яке переобладнали у будинок на колесах. Свою подорож вони розпочали у травні минулого року, стартувавши з України. Чому вирушили у подорож та яка країна Африки запам'яталась мандрівникам найбільше, дізнавалась Леся Боровець. 44 країни, 51 300 кілометрів, 6 820 літрів пального та 7,5 місяців у дорозі. Хмельничани Слава Кравчук та Олена Содома на авто об'їхали Африку. За словами мандрівників, цей континент обрали через найскладніший автомобільний маршрут, який пролягає на материку. Підготовка до подорожі тривала 2 місяці. Важко було готуватись, тому що не знаєш взагалі, з чого починати в такій великій подорожі. Навіть маршрут ми знали лише приблизно, що ми хочемо спуститись західним берегом, але країни і все інше ми вже пропрацьовували по ходу справи. І бувало навіть так, що нам доводилось відхилятись в маршруті через громадянську війну, яка почалась уже після того, як ми виїхали в Камеруні. Найскладнішою видалася подорож Нігерією, розповідає Слава Кравчук, через погані дороги. Та додає, у цій країні викрадають людей, особливо з білою шкірою. Нам доводилось прокидатися з самого ранку, зі світанком виїжджати і їхати весь світловий день. І в такому режимі після 5 днів їзди наш автомобіль зламався в нігерійському селі в горах прямо під Камеруном. І довелось лагодити підручними засобами в майстерні прямо в селі. Там ми зустріли солдата місцевого, який, перезаряджаючи автомат, спитав, чи в нас автомобіль куленепробивний. Ночували мандрівники у машині, але шукали безпечні місця для стоянки, каже Олена Садома. В Нігерії ти не можеш закемпатися в будь-якому місці. Потрібно знайти місце безпечне, де є охорона, де є паркан. І бувало таке, що ми знімали просто номер в готелі, але цей номер настільки був, що не хотілося навіть там душ приймати, і ми просто паркувалися. Таргани, які і... ось такі от більше 5 сантиметрів, які повсюди лазять, і ти думаєш, зараз вони на тебе впадуть, тому ми просто паркувалися в дворі готеля і спали в машині. За словами Олени Садоми, кожна країна Африки залишила свій спогад. В Намібії, наприклад, це пустеля була, в Судані це дуже привітні люди, Ефіопія – культура, Південна Африка – природа, яку не бачили ми, ну, напевно, за багато подорожів наших. Марокко – гостинність дуже велика. Це кожна країна має щось, що дуже визначне, і не можна вибрати, що щось було однозначно найкращим. В Африці Слава з Оленою побачили найбільший в світі храм. В Кот-д'Івуарі, в берег Слонової кістки, там знаходиться найбільший храм в світі, який більше, ніж базиліка Святого Петра
в Ватикані. Зроблений за тією ж моделлю, дуже схожий, звісно, деталі абсолютно не ті, але масштаб є. І це було досить так, ну, незвично дізнатися, що саме там найбільша церква в світі. Про Україну в Африці знають переважно завдяки нашим футболістам, каже Слава Кравчук. Наразі у планах мандрівників – перепочити. Слава Кравчук каже, поїхав би до Африки мотоциклом, але у невелику подорож. Ми залишили кілька країн, які ми не відвідували. Це Малаві, наприклад, Ботсвана. Навмисно, щоб хотілося повернутися, щоб були якісь нові місця, куди хочеться повернутися. Щоб не трапилося в Західній Африці, потрібно дотримуватися правила, поважати місцеве населення і спокійно розмовляти зі співрозмовником, кажуть мандрівники. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник, новини Поділля-Центр. Монументальна майстерня з такою назвою у Хмельницькому обласному художньому музеї завтра відкриють виставку. Про це розповідає керівник науково-експозиційного відділу музею Марія Фролова. За її словами, будуть представлені графічні аркуші хмельницьких художників. У рамках відкриття виставки відбудеться презентація книги і фото за участі автора-фотографа Євгена Нікіфорова. Виставку можна буде переглянути до 3 лютого. До експозиції увійшли графічні аркуші відомих українських митців з різних куточків України – це Львів, Одеса, Київ. Також представлені графічні аркуші хмельницьких художників – це Микола Мазур і Михайло Андрійчук. Спеціальним гостем нашого заходу буде фотограф-документаліст міста Києва Євген Нікіфоров. Він є автором книги «Декомунізовані українська радянська мозаїка». Невеликий сніг та ожеледицю прогнозують синоптики на Хмельниччині. Про це розповіла завідуюча сектору метеопрогнозів Хмельницького обласного центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, 10-12 січня на погоду Хмельниччини впливатимуть фронти середземноморського циклону. 10 січня в день очікується помірний сніг та поривчастий вітер. Температура повітря становитиме 4-9 градусів морозу. 11-12 часом йтиме невеликий сніг. На дорогах збережеться ожеледиця, і температура нічна дещо коливатиметься на 2-4 градуси, денна підвищиться до 0-5 градусів морозу. А вже 13-14 погоду обумовлять фронти північно-атлантичного циклону. І там піде подальше підвищення температури вночі до 1-6 морозу, в день до відлиги від 3 морозу до 2 тепла. І часом невеликий сніг, мокрий сніг. З 9 по 11 січня у Нетішині обмежено проведення культурно-масових заходів і групових занять у позашкільних закладах освіти та закладах культури. Про це повідомив міський голова Нетішина Олександр Супрунюк. За його словами, відповідне розпорядження було прийнято у зв'язку із різким підвищенням показників захворюваності на грип та ГРВІ у місті. Все-таки у нас місячний поріг 42, по-моєму, відсотка перевищує, тому ми так обмежили поки що тільки, скажімо, масові заходи і таке все інше. А вже подивимося в п'ятницю, яка буде ситуація, і тоді будемо вирішити питання про карантин в школах. Перший турнір з мініфутболу серед хлопців на Хмельниччині цьогоріч провели у селищі міського типу Антоніни. Про це повідомив заступник голови обласної федерації футболу Микола Кузнєцов. За його словами, за першість боролись три команди з Хмельницької області. Учасників було більше 60. Команди були розділені на три групи. Хлопці були розділені на три команди. Ось зіграли в два кола. І треба сказати, що кожен рік змагання настільки цікаво проходять, що переможця і призерів визначають буквально останні матчі, навіть останні хвилини цих матчів останніх. Тому, знову ж, цей 24-й визначився тим, що була досить запекла боротьба. І переможцями стала перша команда «Антонін», на другому «Антоніни» друга команда, а третьою стала команда «Авіатор» Старокостянтинів. Микола Кузнєцов каже, участь у змаганнях брали хлопці 1998 року народження і старші. Та додає, це 24-й турнір пам'яті футболіста Анатолія Сотнічука. На сьогодні це усі новини. Дякуємо, що були разом з нами. До побачення.